На календарі п'ятниця, 23 серпня. Інформаційна картина дня очима наших журналістів готова до вашої уваги. В студії працює Дарина Шафар. Вітаю! Сьогодні впродовж випуску з колегами розкажемо про таке. День прапора України. Офіційно підняли стяг. Літературна премія нагородили митців краю. 23 серпня Україна відзначає День державного прапора. Президент України Володимир Зеленський привітав українців зі святом. Відеопривітання Зеленський опублікував у своєму Фейсбуці. «Синьо-жовтий єднає, синьо-жовтий надихає, синьо-жовтий – це Україна. З Днем державного прапора Україно!» Глава держави зауважив, що у нинішній російсько-українській війні ми виборюємо для себе право на справедливість, на свою безпеку, на власну державу. Слава всім, хто воює і працює заради України. Вічна вдячність всім героям різних часів, які боролися заради України. Слава Україні! – рішуче заявив очільник держави. Народні депутати від фракції «Рідне Закарпаття» Василь Петьовка, Владислав Поляк, Валерій Лунченко та Роберт Горват привітали українців з Днем прапора. З Днем державного прапора України! Нехай синьо-жовтий стяг завжди майорить у мирному небі, символізуючи силу, єдність та незалежність нашої країни. Кольори безхмарно-чистого неба і родючого безкрайнього золотистого поля у наших серцях. Де б ми не були, це поєднання завжди дає силу, дарує відчуття дому, написали на своїх сторінках у соціальних мережах нардепи. День прапора України урочисто відсвяткували в Ужгороді. Тут, на найвищому флагштоці в Закарпатті, під виконання гімну України урочисто підняли синьо-жовтий стяг. Чимало ужгородців прийшло на свято. Цього року вважають свято особливим. А чому – розкажуть мої колеги. Синьо-жовтий замайорів в Ужгороді. На 30-метровому флагштокові прапор підняли з самого ранку. Почесну місію доручили 10-річному Владиславу, сину полеглого захисника Юрія Щобака з Ужгородщини. Батько хлопчика загинув у квітні 2022 року в боях під Луганськом. Сина загиблого 23 квітня 2022 року, молодшого сержанта Щобак Юрія Васильовича, військовослужбовця військової частини А-17-78. Відсвяткувати День прапора в Ужгороді зібралося чимало небайдужих жителів. Сьогодні, як ніколи, вважають свято особливим. Це надзвичайно важливе свято, котре є більше, ніж святом, оскільки це символізує нашу єдність, нашу свободу, нашу боротьбу за нашу незалежність, і ми хочемо нагадати про те, наскільки це важливо для нас, особливо зараз, у цей важкий час, коли ми виборюємо цю свободу. Це свято для нас усіх, як національна єдність, як символ нашої честі, гідності нашого народу. Тим більше, що зараз є так доречно, щоб ми в цей період з тим підняттям прапора підняли всі свої голови догори трошки, наперекір тим всім проблемам і з ту війну, щоб ми подивилися в небо і попросили Господа, щоб він нам допоміг, щоб нас спас, захоронив і оберіг. Містян привітали із Днем прапора України керівники краю. Українці зробили свій свідомий вибір в бік цивілізації, в бік демократії, і бути, щоб наші діти, внуки і правнуки жили у вільній, незалежній та демократичній країні. Це дуже важливий день для державності країни, зустрічає радо і сумно. Ми пам'ятаємо всі жертви, які сьогодні є серед цивільного і військового. Але в той же час ми повинні вірити в нашу перемогу, і важливо, що саме український прапор сьогодні є символом перемоги. На урочистості прийшли і військовослужбовці. Переконані, вже в ближчому часі синьо-жовтий замайоріє на всій території України. Для кожного з нас державний прапор України надважливий. Він на наших шевронах, він у наших серцях. І ми впевнені, що цей прапор обов'язково замайорить в усіх містах та селищах, які зараз, на жаль, тимчасово окуповані, але обов'язково будуть звільнені.
Український прапор особливий, переконують ужгородці. Саме його кольори уособлюють сміливість та героїзм українського народу в боротьбі за свободу і незалежність. У честь свята бажають Україні якнайшвидшої перемоги, а героїв, що поклали своє життя за мир та суверенітет держави, помянули хвилиною мовчання. Прем'єр-міністр Індії Нарендра Моді сьогодні зранку 23 серпня прибув до Києва і вже поділився в соцмережі X фотографіями та повідомив про теплий прийом від індійської громади в українській столиці. Офіційно метою візиту індійського прем'єр-міністра Наренди Моді до України є зміцнення економічних зв'язків, а також співпраця в обороні, науковій та технологічній сферах. Нагадаємо, прем'єр-міністр Індії Нарендра Моді заявив, що підтримує мир в Україні, а також повторив заклик до дипломатії для припинення війни. Більша частина переговорів прем'єра із Зеленським сьогодні була присвячена війні в Україні. Сьогодні ми погодили 4 документи між Україною та Індією в цей історичний візит прем'єр-міністра Моді. Це медична сфера, співпраця в аграрному напрямку, це гуманітарні відносини та культура. Підготовлена спільна заява за змістом візиту прем'єр-міністра щодо розбудови стратегічного партнерства між нашими країнами, торгівлі та військово-технічної співпраці. Все має зміцнюватися, сказав Зеленський. Новий зовнішній вигляд повісток на бланку та повісток, які формуватимуться через оберіг, затвердив Кабмін. У повістці має бути зазначено найменування посади, ім'я та прізвище, підпис посадової особи, яка видала повістку, та дата її підписання для повісток, оформлених на бланку. Вони скріплюються гербовою печаткою. Прізвище та ім'я керівника ТЦК або його відділу, дата накладення кваліфікаційного електронного підпису для повісток, сформованих за допомогою Єдиного державного реєстру призовників військово зобов'язаних і резервістів. 23 серпня всі громадяни нашої країни відзначають День державного прапора. Офіційна церемонія підняття стягу у всіх куточках країни проходить починаючи з 2009 року. Синьо-жовтий прапор урочисто підняли о 9 ранку на площі керівники міста та військовослужбовці. Так відзначили День державного прапора України в Мукачеві. Що об'єднують сотні років нашої історії. Символ, в який закладена сила, свобода та любов всіх українців. 23 серпня всі громадяни нашої країни відзначають День державного прапора. Офіційно підняли стяг у Мукачеві діти полеглих захисників. Сьогодні ми відзначаємо День незалежності України і День державного прапора України. Це ті символи, які покликані якраз нам і говорити, що ми вільна, незалежна, сильна держава, і ми розуміємо, за що ми боремося. І відрадно, що були присутні і діти, які нагадують нам, для чого ми боремося, які нагадують, що вони є наше майбутнє, що в Україні є майбутнє, що ми сильні і ми обов'язково переможемо. Масштабного дійства не було через воєнний стан. Проте провести урочисті заходи – це велике свято українському народу, ворог не завадить. Трохи пізніше прийде усвідомлення того, що зараз відбувається, бо ми відзначали сьогодні День жовто-блакитного прапору, а не так, як хоче Росія, їхньою там триколором. Національний стяг символізує боротьбу за права і свободу українського народу. Із ним зараз наші захисники боронять кордони незалежної України, аби кожен громадянин нашої держави міг відзначити це свято. Я був нагороджений сьогодні подякою. Це свято дуже важливе для нас, так як державний прапор – це є у нас серце. Ми за нього боремось і багато людей, на жаль, які зараз не з нами, теж, що на передовій знаходяться, теж дуже сильно борються за це. Військовослужбовців привітали зі святом та вручили подяки керівники краю. А вихованці Чинадіївського будинку-інтернату підготували пам'ятні сувеніри та святкову програму. Душувала звічі нам.
національного синьо-жовтого прапора бере свій початок з часів хрещення Русі. Ці кольори завжди були присутні на прапорах української держави різних століть. Синій колір на прапорі означає мирне небо, а жовтий – пшеничні ниви. І зараз, коли в Україні триває повномасштабна війна, ці символи неабияк актуальні. Угорщина вже почала виселяти з притулків біженців із Закарпаття. Сталося це після прийняття постанови уряду країни про обмеження допомоги для українців з неприфронтових регіонів. З притулків в місті Коч виселили 120 закарпатських ромів, які проживали у приватному притулку, який отримував субсидії від держави. У Будапешті зареєстрована перша державна україно-угорська двомовна школа. Цій події передувала особиста комунікація між президентом Володимиром Зеленським та прем'єр-міністром Угорщини Віктором Орбаном. Вже 1 вересня українські учні, які проживають в Угорщині, підуть до повнокомплектної п'ятиденної школи, освітній процес, у якій здійснюватиметься рідною мовою з 1 по 12 класи. Фінансування закладу освіти здійснюється коштами державного бюджету Угорщини. На Закарпатті вітали митців краю. В атріумі Закарпатської ОВА відбулася церемонія нагородження лауреатів обласних премій у галузі літератури та мистецтва за 2023 рік. Два десятки митців краю отримали премії від 20 до 30 тисяч гривень у різних галузях. Деталі про події вже за мить. Талановитим закарпатцям, що попри війну продовжують зберігати та популяризувати унікальні місцеві українські традиції, вручили дипломи обласних премій у галузі літератури і мистецтва за 2023 рік. Заслужені представники культури України Марушка Віктор Іванович. Традиція присуджувати обласні премії у галузі літератури і мистецтва в області триває вже 28 років поспіль. Керівники краю подякували митцям за пророблену працю. І це було непросто – вибрати краще з найкращого. Ми сьогодні дякуємо головам та членам комітетів, адже всі вони працювали на громадських засадах. Я вам дякую за цю роботу, яку ви робите, і зазначені 20 премій, значить робите добре. Це дуже важливо, щоб зараз кожен людина на своєму місці свою роботу виконувала добре. Премії митці краю отримали в різних галузях культури – музичного та вокального мистецтва, літератури, хореографії, театрального мистецтва, образотворчого та декоративно-прикладного мистецтва. Пам'ятник єпископу Олександру Хірі, який був єпископом часи підпілля нашої церкви, ну, репресії, підпілля, і був в засланні. Але продовжував працювати як єпископ таємно. Час від часу приїздив на Закарпаття конспіративно, висвячував нових молодих єпископів. Хрестик – це вершина церкви, яку він ховає, в своїх долонях зігріває. Так що для мене воно відкрилося таким новим цікавим змістом. Я радий, що вдалося в вічному матеріалі його зафіксувати. Ну і можливо, в часі десь нам вдасться в Караганді поставити копію там, де він закінчив життя. Ознайомившись із доробком кожного претендента, конкурсні комітети визначили переможців у 20 номінаціях. Розмір винагороди становить 20 тисяч гривень для окремого переможця та 30 тисяч гривень у колективній номінації. Цьогоріч депутатський корпус на фінансування премії виділив в два рази більше коштів, ніж у минулому році. Минулого року було 10, тепер 20, де було 15, так само збільшили в два рази. Ну, звичайно, хочеться, щоб ця сума подвоїлася ще в два рази, але не все відразу. І ми надіємося, що після війни наші митці отримують набагато вищі, скажімо, нагороду за свою працю. Нагородили преміями два десятка митців краю. Чотирьох чоловіків, які мали намір незаконно перетнути кордон, виявили вчора прикордонники відділення Богдан Мукачівського загону. Під час патрулювання гірської ділянки державної межі прикордонний наряд помітив невідомих осіб, які рухалися в напрямку українсько-румунського кордону, і їх затримали. Двоє жителів Чернігівщини віком 33 та 28 років, 22-річний буковинець та 23-річний галичанин до зустрічі з прикордонниками вже дві доби мандрували горами, щоб обійти наявні контрольні постанови.
втекти та незаконно потрапити в Румунію. Усіх чотирьох затримали та доставили на прикордонний підрозділ. Стосовно затриманих склали протоколи про адмінправопорушення, передбачені статтею 204.1 КУПАП «Незаконне перетинання або спроба незаконного перетинання державного кордону України». Справу скерували до суду. У першому півріччі 2024 року на Закарпатті зібрали 52,2 мільйони гривень податків від туристичної сфери. Це на 45% більше за аналогічний період 2023 року, інформує управління туризму та курортів Закарпатської ОДА. Для порівняння, у довоєнному 2021 році сума надходжень податків від суб'єктів туристичної галузі Закарпатської області склала 24 748 тисяч гривень. Загалом, у порівнянні з першим півріччям 2023 року ріст податкових надходжень в туристичній галузі зафіксовано в усіх областях України, окрім Луганської. У Мукачеві вчергове відбулося судове засідання у справі умисного вбивства Михайла Глеби. Цього разу метою засідання стало обрання запобіжного захисту обвинувачуваному та визначення, де він чекатиме наступного засідання. Під домашнім арештом чи продовжить перебувати під вартою. Більше про перебіг засідання та його результати дивіться в наступному сюжеті. У Мукачівському міськрайонному суді відбулося чергове засідання у справі умисного вбивства Михайла Глеби. На порядку денному питання обрання запобіжного заходу для обвинуваченого. На даний час судом, як і при обранні запобіжного заходу, як і при продовженні, належно оцінено ризики, які були наявні, вони на даний час продовжують існувати. Підстав для зміни запобіжного заходу на більш м'які немає, оскільки жоден із них не зможе забезпечити в повній мірі запобігти ризикам, які визначені Кримінально-процесуальним кодексом України. Крім того, з огляду на те, що Бішко обвинувачується у вчиненні злочину, який спричинив загибель людини, то відповідно до положень частини 4 статті 173 Кримінально-процесуального кодексу України доцільно не визначати розмір застави при обранні запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Адвокати сторони потерпілої наголосили на можливих ризиках у разі звільнення обвинуваченого з під варти. Неодноразово від Бішка видали погрозу від потерпілої. Потерпіла дійсно переживає за своє життя та здоров'я. Втративши єдиного сина, вона залишилася одна єдина. Родичів в неї поступки нікого немає, і вона дійсно переживає за своє життя та здоров'я. Ми вважаємо, ваше честь, що дане клопотання є обґрунтованим та підлягає задоволенню. Без визначення розміру застави. Адвокат обвинуваченого стверджував, що немає жодних законних підстав, доказів, продовження тримання в місцях позбавлення волі свого підопічного. Тому клопотав про призначення домашнього арешту або звільнення під заставу. Щодо Бішка Едгара Андрійовича, стримання під вартою на більш м'який, на особисте зобов'язання або домашній арешт з носінням електронного засобу контролю або на заставу. Ваша честь, таке рішення суду було би і гуманним, і справедливим. Також апелював тим, що докази, надані слідчою групою, недостовірні та в повній мірі не доводять вину його підзахисного. Також адвокат зазначив, що обвинувачений йшов на співпрацю зі слідством. В залі судового засідання під час розгляду справи не пролунало від Бішка жодної загрози, погрози на адресу потерпілої. А крім того, Бішко з самого початку попросив вибачення за таку подію, яка його не стосувалася взагалі, і висказав співчуття матері загиблого товариша, того не знав. Тому інформація надана зараз представнику потерпілої не є достовірною. Колегія суддів вирушила до нарадчої кімнати та спільним рішенням продовжила обвинуваченому строк тримання під вартою на 60 днів без можливості внесення застави. Продовжити міру запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою відносно Бішка Едгара Андрійовича строком на 60 днів, тобто до 21 жовтня 2024 року включно, задовольнивши клопотання прокурора Мукачівської окружної прокуратури Красноголовець. Задоволені клопотання адвоката Дименко про зміну запобіжного заходу стримання під вартою на особисте зобов'язання або домашній арешт носінням засобу електронного контролю або заставу відмовити. Схвала може бути оскаржена Закарпатського апеляційного суду протягом 5 днів з дня її проголошення. Дату наступного засідання оприлюднять згодом.
Ужгородська громада отримала подяку від Донецької обласної військової адміністрації за внесок у розбудову та подальше зміцнення партнерських відносин між двома регіонами. Представник Донецької обласної військової адміністрації також передав слова вдячності від керівника ОВА Вадима Філашкіна за важливу гуманітарну та соціальну підтримку жителів Донецької області, яких, зокрема, прихистив і Ужгород. Міський голова Богдан Андріїв запевнив, що громада й надалі допомагатиме співвітчизникам. Двоє закарпатців візьмуть участь на Паралімпійських іграх у Парижі. З 28 серпня до 8 вересня у Парижі триватимуть 17-ті літні Паралімпійські ігри. Змагання проходитимуть на тих самих майданчиках, які перед цим використовувалися для літніх Олімпійських ігор 2024. Закарпаття делегувало двох паралімпійців. У паралегкій атлетиці виступить Микола Райський, а у фехтуванні на візках змагатиметься Надія Дьолох. Далі в нашому випуску інформація про ще одну подію. У вишиванках, усміхненій святкові, з 8-метровим стягом пройшли центром міста. Так День прапора відзначили волонтери організації «Маскувальні сітки Мукачева». Сьогодні в нас День прапора, ми не могли це свято обійти, тому що ми представляємо, ми організатори об'єднання «Маскувальна сітка Мукачева». Ми вже третій рік поспіль працюємо щоденно, як можемо, для збереження незалежності нашої держави. І тому ми сьогодні з нашим колективом, з нашими жіночками, це переважно переселенці і жителі Мукачева, ми сьогодні хочемо відмітити це свято і показати всім, що за Україну варто боротися. І ми мусимо це робити щоденно. І ми це робимо, закликаємо всіх інших долучатися до плетіння маскувальних сіток. Кажуть, основний меседж сьогоднішньої акції – показати, що маскувальні сітки важливі на фронті. І долучити якомога більше людей до створення локацій плетіння сіток. Нам дуже потрібні нові колективи, які би плели би і в Україні, і в Закарпатті, і в Мукачеві сітки. Тобто ми готові допомогти, ми знаємо, як це робити, як закупляти, що треба плести сітки. Дуже багато просто замовлень. Сьогодні у святковій акції прийняли участь біля 25 членів організації. В цілому цей волонтерський рух налічує понад 100 осіб. Корінні мукачівці й переселенці разом створюють маскувальні сітки й допомагають військовим. Наша організація – маскувальна сітка Мукачева. Половина – переселенці, половина – місцеві. І ми не ділимось. У всіх одна ціль – це перемога і допомога нашим Збройним силам. Хоч чимось ми хочемо допомогти. Урочистості сьогодні пройшли і всередині волонтерського колективу. Наші жінки, які плетуть маскувальні сітки, вони вже плетуть з початку війни. Ми сьогодні зробили їм свято, нагородили подяками за те, що вони так кожен день, практично без вихідних, плетуть сітки. У нас дуже багато подяк від військових, дуже багато відгуків. Тому у нас сьогодні таке свято. Ми дістали наш прапор, який ми мали, і, власне, з нашим колективом вийшли в місто. Державні свята – ще один привід згадати про важливість допомоги військовим. Донатьте, волонтерте та робіть усе задля прискорення нашої перемоги. Таким повідомленням закінчую інформаційний випуск програми «Час». У студії для вас працювала Дарина Шафар. Редакція телеканалу «М-Студіо» вітає українців з Днем Державного Прапора України. Бажаємо, щоб небо над головою було завжди ясним і блакитним, а врожай – щедрим і багатим. Нехай прапор України гордо в'ється на вітрі і наповнює душу кожного з нас патріотизмом і прагненням до світлого майбутнього. Спокійного вам вечора та тільки хороших новин. На все добре!